Калися. Нарешті поблизу українських кордонів значно поменшало російських солдатів. І це підтверджують розвіддані Пентагону. Там кажуть, Росія відвела на місця постійної дислокації у глиб країни принаймні 2/3 вояків, а це зо 30 тисяч. Ще від 2 до 10 тисяч солдатів і досі перебувають у прикордонних з Україною районах. Поки більше певних даних про число залишених військових немає.